Раді вас вітати на нашій публічній розмові «Культура версі війна. Синергія часу». Нагадую, що даний проект та дана програма відбувається в контексті комплексного рішення презентації наслідків війни, з якими ми маємо честь познайомитись в контексті презентації виставки, яка зараз діє в холі. І щойно ми з вами переглянули серію документальних кіноновел, де наші відомі, знані і улюблені культурні дієвці ділилися з нами своїми власними рефлексіями про те, як вони співіснують з новою реальністю. Сьогодні я буду модератором цієї зустрічі. Мене звати Ярослава Яковлєва. Я є представником Українського католицького університету. З нами також є пан Олег Яськів. Він є науковець, кінознавець, і так само він є директором Центру Шептицького. Також з нами є Василь Косів. Також науковець, мистецтвознавець і чинний ректор Львівської національної академії мистецтв. З нами є пані Ольга Станішевська. Це відома піарниця і кіно- і телекритикиня. З нами є Андрій Різоль. Він є кінопродюсером і продюсером, зокрема, проєкту «Культура версі війна». І так само з нами є Богдан Шумилович. Він також у нас є мистецтвознавцем, істориком і так само є представником нашої спільноти Українського католицького університету. Сьогодні ми з вами будемо говорити наскрізно про те, як співіснує культура в часі війни. У нас буде спочатку панельна дискусія, далі всі охочі можуть задати питання нашим гостям. Ось, і, напевно, буде логічним почати наш такий полілог з невеличкої ремарки, яку ми могли з вами почути в контексті одного із фільмів. Це був фільм за участі Сергія Жадана. І мені сьогодні дуже закцентувала одна його фраза, що ми намагаємось в нашому ворозі бачити людину. Тому, напевно, перше питання буде про те, що для вас є російський світ, російська культура, і який вплив здійснила ця умовна фікція для становлення вас як особистості. Пане Богдане, можете почати? Не працює. О, працює. Я, так, не є фанатом російської культури, напевно, давно, але в мене є об'єктивні причини для цього. Тобто, якщо дивитися на людей з великої України, напевно, це трошки інакша історія. Я, як це сміюсь, завжди кажу, я діплі галичанин, тобто в мене все дуже зв'язано з місцевим краєм. Дехто думає, що я там чуть не якийсь сепаратист галицький, але це люди від незнання говорять. Загалом, коли я вивчав історію мистецтва в Академії мистецтв, де зараз керує пан Василь Косів, у нас був такий курс зарубіжного мистецтва, і там була от російська історія мистецтва. Все, що я з того засвоїв, що в Росії, в принципі, нічого свого немає, воно зазвичай, так як і на всіх таких периферійних територіях, це певна переробка європейської. Мені в загальному досить дивний оцей їхній такий самогубчий драйв порвати, поламати все, що пов'язано з Європою. Вони себе уявляють якоюсь такою нібито цивілізацією, а проблема в тому, що ця цивілізація, всі її історичні і культурні прояви, вони європейські. Так? І в тому сенсі я погоджуюсь з Романом Кетчером, який завідує кафедрою тут теж в Католицькому університеті психології і психотерапії, який казав, що для багатьох європейців російська культура – це оце інше,
інше, цей страшна картинка їх можливих себе. Тому що, в принципі, деструктивність така, самогубчість, вона є характерна для кожного, напевно. Але він це так, якби трохи екстраполює на цей цілий колектив. І от це така зачарованість в багатьох західних університетах, зачарованість там Достоєвщиною там і іншими сюжетами, вона, напевно, має якісь такі пояснення. Оце легше споглядати літературне насилля чи оцього іншого в росіянах, ніж в собі. Та? Ну, можливо, це його така проекція. Я, якщо говорити про себе особисто, мені набагато легше було студентських років уникати російського. Я завжди, коли приїжджав в Київ, мені було дивно, бо мої друзі кияни, вибачте, вони дуже глибоко були в російському занурені, та? В дискусіях постійних якихось, в референціях. І на моїх очах траплялося оце постійне відсовування від російського. Вже на якомусь етапі я бачив, що дискусії в Харкові серед молоді відбуваються без реферування до того, що відбувається в Москві. В якомусь етапі в великих містах України молоді люди почали реферувати напряму до Америки чи там до Європи, говорячи на рівних. Та? І це виглядало як така поступова, ну я не скажу, що це була деколонізація, але таке поступове набирання сили і відчуття, що ми, в принципі, ну, можемо себе бачити самі, або ми можемо світ бачити не обов'язково через їхній переклад, та? Як зазвичай це траплялося. Але, ще раз кажу, галицька історія, вона не накладається на іншу, тому що в Галичині всім, в принципі, в тотальності. Ви не знайдете жодного спеціаліста з кіно, на жаль. Ну, Олег Яськів не є професором кінознавства, він є професором технічних наук. Він має великий хобі по кіно. Коли я говорю спеціаліста по кіно, я говорю професор. Професор кінознавець є? Нема. І немає жодного спеціаліста по російській культурі. Так само. І в нас ми така якийсь заповідник. Ми більше от дивимося, можливо, на якісь інші світи. Але я тут затихаю, віддам мікрофон іншим. Тут це таке для мене питання досить болюче. Я взагалі не хочу витрачати ні секунди свого життя, аналізуючи, що там російська культура, чесно кажучи. Тут ми мали вже давно зрозуміти, що жодних діалогів бути не може. І взагалі думати, аналізувати, ми краще щось зробимо своє за цей час. Тому моя відповідь така радикальна і коротка. Я повністю підтримую слова Андрія, і мені теж дуже важко зараз говорити про це, тому що в мене намішано все, що завгодно, і мої коріння моє у Львові, оскільки тут познайомилися, вчилися мої батьки, я все життя прожила в Черкасах, і це був суржик, і це було дуже багато російської мови, але вона була абсолютно інакша, ніж, наприклад, в Києві. У мене кримсько-татарські, литовські, польські, єврейські крові, і ми в родині говорили, звісно, в школі, оскільки так було модно говорити, мається на увазі це середовище було, і в Черкасах це було дуже сильно, і це правда, і говорили російською, при тому, що, наприклад, моя мама, будучи випускницею Львівської консерваторії, звісно, говорила українською мовою, і вдома ми говорили і російською, і українською, але і книги, музика, все, на чому я виростала, і кіно, і театр. І я завдячую своїм вчителям в Черкасах, от простим абсолютно вчителям, а потім театральному інституту в Києві. І от чому я про це все перерахувала? Це дуже важливо, тому що я людина сформована, власне, в Радянському Союзі. І ви прекрасно всі знаєте, хто трохи старший, що це означало, як це було. Але, наприклад, Київ і театральний інститут для мене це тільки український, тільки українська мова. І я, як особистість, яка зрозуміла, що я українка, не дивлячись на всі свої крові, да, от я українка, це було саме в Києві. І мені це дуже приємно. А Львів я взагалі, ну як свій, я не знаю, там генетичний код сприймаю, оскільки тут познайомились мої батьки, і можна сказати, що я тут народилася. І я дуже вдячна, власне, українській культурі,
в якій я все ж таки формувалася як творча особистість, тому що я все життя її відкривала. Але російська культура, яка була шкільні роки навчання, те саме музичне училище в Черкасах, знаєте, це все завжди давало дуже велику, скажімо так, для роздумів, для формування того самого критичного мислення, про яке ми так зараз багато говоримо. І мені дуже важливо зараз досліджувати це, чому це було так, чому ми тоді так спокійно в цьому жили, чому я формувалася, але чому я так швидко, так легко, так органічно, приїхавши як ліміта в Київ, я зрозуміла, що таке для мене саме українська культура саме в Києві. Це дуже складне питання, як сказав Андрій. На нього, можливо, зараз не є часу витрачати. Але я все ж таки театральний музичний критик більше, ніж кінокритик. І мені важливо все одно повертатися до цих тем, думати, аналізувати в собі. І, звісно, це все віддзеркалювати в тій творчості, яку ми робимо. Якщо ми не будемо думати і не будемо аналізувати те, що було, я не можу відректися від того. Але я мушу проаналізувати, чому так сталося, чому я є така, як я є. Дякую. Я схожу до Богдана звідси, зі Львова, і ми дивилися польське телебачення, слухали польське радіо і мали вікно туди із дитинства, із радянського часу. Але зараз ми можемо говорити, що не варто тратити часу, але Богдан сказав прізвище одного з письменників. І ми навіть тут у Галичині або у наших таких антимосковських тезах і постійно повторюючи, що ми воюємо, ми постійно говоримо про нашого ворога, ми постійно стежимо, що там, ми постійно цитуємо, ми постійно звернені туди, і ми... Я просто боюсь, що ми не маємо часу на те, щоб побачити всіх інших, щоб побачити світ. І це така класична антиколоніальність, коли ти борешся з цим ворогом, імперією, і він в тебе постійно на язику. І ти не можеш втекти від цієї боротьби і від його згадування. Одні є з Росією, інші є проти Росії, але у всіх Росія на язику. І всі в цьому живуть. Звичайно, це зараз ворог, який нас вбиває, але ми, перебуваючи в цьому і теж інформаційному полі, ми дуже намагаємося стежити, а що ж там, як там. Ми втрачаємо час, який можна би було використати на з'ясування і включення в те, що відбувається деінде в світі. Я скажу дещо іншу тезу, хоча також галичанин. Моя історія стосунків з російською культурою інша. Я її вважаю, що достатньо добре знаю. Багато що ціную з російської культури, цінував у всякому разі. Але я розумію радикалізм моїх побратимів і друзів з Центральної і Східної України, добре розумію, тому що навчаючись, наприклад, в театральному інституті на двох курсах, включно з викладачами, я був один україномовний студент на курсі. І, власне, я українізовував на початку 2000-х своїх однокурсників своєю позицією. Тобто, що найважливіше для мене було, що пошанування найкращого, в тому числі в російській культурі, як і в інших культурах, мені не заважало виробити антидот до впливу негативного російської культури на мене, і вся моя ідентичність як українця формувалася ще в пізніх радянських часах, коли тотальний вплив радянської російської культури домінував, і вже тоді я формував себе українцем. І це
Можливо, не частий випадок, але в мене, на мене жодним чином російська культура навіть в найкращих проявах не впливала деструктивно, негативно і не викликала жодних сентиментів до Росії, жодних ілюзій. Я з початку 90-х знав, хто наш ворог, і був впевнений, що війна з Росією неминуча, і психологічно, не знаю, морально, фізично готував себе до того, що ця війна буде. Я просто думаю, що історія творення культури в минулому, вона не заточена на знищення, на агресію. Я переконаний, що багато творів будь-якої культури, не тільки російської, чи американської, чи французької, чи японської, в момент їх творення не задумувалось для знищення інших людей. Це вже інше питання, як використовують культуру, що це інструмент, що це зброя в тому числі. Це вже моменти ідеологічні і певних міфологій. Але, звичайно, що з початком, не просто з початком війни, з після 13-го року я взагалі не, ніяким чином не цікавлюся російською культурою. Мені достатньо того, що я маю в собі, скільки я знаю музики, кіно, живопису і всього іншого. Тобто можна жити без них. Є багато інших культур, і звичайно, що пройде багато років, може й десятків років, коли ми зможемо спокійно сприймати те краще, що залишилося в російській культурі. Другий момент, який є важливий, я вважаю важливий, коли ми говоримо про російську культуру, а про неї треба принаймні для себе говорити, це причина, чому на Східній Україні в окупованих територіях так багато недругів України, прихованих або явних ватників, коригувальників і тих, які втекли не сюди, не на захід Європи, а в Росію. Це колосальний вплив, ну, скажімо, радянської культури, яка значною мірою у нас переплітається з тим, що ми називаємо російською культурою. Колосальний вплив. Вони живуть під ресентиментом минулого. І я спілкувався з таким, я бачив таких людей, і це ті, що не виїхали, але вони потенційно не є прихильниками, ну, чи скажімо, не є 100% українськими в душі людьми. Тобто російська чи радянська, чи російська імперська, чи як завгодно ми назвемо культура, вона до сих пір своїми кігтями чіпається тих людей. Причому це культура не найвищого, звичайно, гатунку. Це якраз, можливо, найгірші її прояви, але вона працює, і усвідомлення цього, і вироблення контрзаходів пропагандистських, українських, інформаційних, морально-психологічних на цих територіях, особливо де окупованих, є дуже важливим для того, щоб сформувати надійний тил підтримки серед цивільного населення, і щоб ніколи більше вони не поверталися в лоно оцих своїх ілюзій і сентиментів, які продовжують їх триматися дуже насторожено до українських сил і до української влади. Тому, напевно, говорити про російську культуру – це точно не пріоритет в нашій ситуації. Боятися її як вогню. Ну, якщо ти маєш, кажу, внутрішній імунітет, то абсолютно не страшно. І більше того, для тих, хто її зараз цурається, є величезна альтернатива світової культури, яка може достатньо добре замінити все те найкраще, навіть що було в російській чи радянській культурі. Тому от так, така моя позиція, вона, напевно, не є типовою, але, повторюся ще раз, ніколи в житті вона не шкодила мені бути українцем, активним громадському і політичному житті і переконувати своїх друзів російськомовних переходити на українську мову ще в 2000-ні роки. І в мене є друзі з Донецька, які після спілкування зі мною, після дружби зі мною ставали свідомими україномовними ще 20 років тому, а не в останні роки війни. Дякую. Війна також є певним краш-тестом для культурної спадщини, зокрема.
Але, на мою думку, все ж таки це питання має бінарний контекст. По-перше, можна споглядати такий певний підвищення зацікавленості українців своїм та спадком культурним. Це, можливо, дійсно є певне відродження. Та? В цьому контексті ми дійсно почали цінувати те, що ми маємо, і дійсно вивчати його. А наступне те, що засмучує, що, наприклад, коли ми говоримо про архітектурний спадок, тут вже виникають певні такі дефініції, і ми розуміємо, що все ж таки вплив та Росії, як умовно такого утискаючого елемента, мав та такий сталу рефлексію і вживлення в наші ландшафти. Тому таке питання зараз знову до вас, наші гості. Як ви ставитесь до ідеї відбудови втрачених архітектурних об'єктів, які не належать суто українській культурі внутрішній, але мають цінність для українців? Зокрема, можна проговорити контекст втрати церков або якихось більш таких культурних інституцій, як, скажімо, той самий, на жаль, театр драматичний в Маріуполі, який не є продуктом та української архітектури, зокрема, але є символом нашої умовно боротьби. А друге – це питання стосовно внутрішніх та сенсів. Було б цікаво дізнатися, ви є всі представники різного прошарку культурного контексту. Що саме для вас стало вагомим в контексті переосмислення та власне культурної цінності з впливом війни? Можна я відповім на перше питання? Сподіваюсь, коротко. Спробую коротко. Бо я зачепилася за слова театр зразу. І Маріупольський, і Сєвєродонецький театр, і Чернігов. Знаєте, тут питання зовсім в іншому. Не те, що там радянський символ, не символ. Там. Ми завжди культура була і фінансувалася, коли вона не потрібна була в якомусь ідеологічному сенсі, особливо десь на периферії, тим більше в таких містах, як, наприклад, Сєвєродонецьк. І ви ж розумієте, і Маріуполь тим більше, розумієте, що це все якісь там або клуби, або це, ну, реально там радянські там для партсъїздів, з'їздів і так далі, і так далі. І це треба розрізняти. Взагалі будинок, як майданчик, в якому щось відбувається, який там за часів незалежності віддали театру. Я хочу просто перевести цю розмову, тому що, ну, ми не є спеціалістами, принаймні я, в цьому сенсі. І мені дуже важливо відбудовувати не саму будівлю або архітектурну. Мені важливо, вибачте, збудувати, мабуть, нову концепцію української культури, в сучасну, в якій ми живемо, якій ми маємо жити, в якій мають жити наші діти. Оскільки її досі нема, цієї концепції, а вірніше не концепції, а стратегії, а я би так сказала, що у нас немає доктрини культурної взагалі. І я, ну, про це намагаюся писати і говорити, тому що очевидно, що ми там по одному, ми не зможемо це зробити. Хоча є певна там спільнота культурних людей, та й певний відсоток тих людей, які про це постійно говорять з тих чи інших, з тієї чи іншої точки зору. Але поки ми не зробимо і не розробимо культурну доктрину, ми не будемо розуміти, будувати нам цей театр, чи там працювати нам з тими містами, містечками, селами, які вийдуть з-під окупації, і як з ними працювати. Це абсолютно полярні речі, тому що тут це величезне комплексне питання, яке не вирішено. Воно не вирішено на цьому глобальному рівні. А от зачепившись знову ж таки за театри, я просто хочу сказати, що ми весь час будемо доганяти поїзд, який йде. Те, що нам треба буде будувати просто нові театри, нові простори, нові музичні концертні зали. Наприклад, в Києві нема величезного, крутого концертного залу, сучасного, такий, як є, який будують, наприклад, в той же самій Польщі, будинку музики, в певному сенсі цього слова. І я впевнена, що якщо ми не якісь зусилля, от не об'єднаємось, не зробимо, у нас нічого і не буде. Бо вони знов побудують сучасний клуб,
те, що театр Маріупольський є символом, але от я просто наведу вам конкретний приклад. Ми сприймаємо це як символ, а маріупольці це сприймають абсолютно інакше, які виїхали. Вони не дозволяють, наприклад, якихось зараз тиражують, як тільки хочуть говорити про Маріуполь, зразу ставлять картинку Маріупольського театру. А вони кажуть, що там було дуже багато колаборантів, наприклад. І для нас це болюча тема. І там і так далі, і так далі, і так далі. І вся трупа перейшла і працює. Їх там не було в момент бомбардування, але для них Маріупольський театр – це символ трупи, яка повністю, майже повністю працює на Росію зараз. Розумієте? Тобто в них будівля, трупа, ну театр як такий, це Донецький театр, да? Це абсолютно різні речі. Тобто всюди є різні контексти. І я хочу сказати, що нам просто треба збудувати абсолютно іншу парадигму от всім разом зараз, щоб от не було отаких от речей. Справа не в будинку чи не в архітектурі, навіть не в церкві. Церква кожному з нас є тут і тут. І тому ну, це таке питання дуже комплексне, воно дуже широке. Ну, не знаю. Там у мене сьогодні такі афоризми в голові, і не цей. По-перше, такі речі мають вирішувати в першу чергу громади, які там перебувають. Це якщо на тактичному рівні. На стратегічному рівні абсолютно правильно сказала Ольга, у нас немає стратегії розвитку української культури, не сформовані пріоритети, і навіть в терміні культури ми всі плутаємось. Я дуже боюсь слова «відбудова», це завжди погано звучить. Не лише інституції культури цих будівель, але і житлових, і всіх інших. Мало хто коли питав когось, як це мало бути, це все зверху йшло донизу, і це все було незручно, некомфортно. А далі ми не знаємо, якими будуть ці громади. Тобто для того, щоб запитати, треба, щоб ця громада там, ну, як мінімум, була, і тоді хто це буде, а вже не буде такої, як вона була раніше, це точно. І тоді будувати ну, разом цю ідею міста цього, чи ідею кварталу і так далі. А на інше питання, то тут не потрібно сходу чи півдня. Ми тут у Львові кілька днів тому втратили мозаїку без бомбардування і без нічого. І ми тут у Львові, і, зокрема, в Академії мистецтв реалізовуємо проект за підтримки УКФ. От Андрій Клімашевський також учасник. А щодо церков Львівщини, тому що ми нібито всі знаємо, нібито всі були, нібито щось у Вікіпедії написано, нібито якісь там фотографії є, але так насправді, то половина з цього – це сміття, тому що це не точні дані, це перекручені дані, це просто таке, воно краще б нічого не було справді, ніж є те, що гуляє в мережі. І не задокументовано, не оцифровано, нема, ну, розумієте, тут у Львові чи довкола Львова ми не зробили цієї роботи в попередні десятиліття. І зараз, ну, оскільки йдуть кошти на оцифрування, то чому б і Львову не скористатися з такого гранту, знаєте? Але це так трохи звучить і виглядає як... ну, не буду, зрештою, казати як. Соромно, зрештою, соромно. А роботи тут у нас, на Львівщині, взагалі в Галичині ще просто море. А ми щойно маємо буквально 2-3 пам'ятки 3D-скановані. І так, справді, докладно. І тому це ставлення до цих пам'яток, до спадщини, воно у нас незалежно від війни було недбалим, не було там ані розуміння, ані поваги, ані якоїсь гідності тут не було. Тому так, надолужуємо. Знаєте, я не є прихильником догматичності ставлення до цієї проблеми, тобто або мається на увазі, що відбудовувати все, або ж не відбудовувати нічого.
Мені здається, я погоджуюсь з пані Олею і іншими колегами своїми, що звичайно, що має бути почутий голос громади, але ми поки що не знаємо, яка буде конфігурація тих громад. В чому я переконаний, що ця відбудова повинна супроводжуватися глибокою інвазією освіти в ці регіони, освіта без культури, тобто відбудовувати там, де не буде якісної освіти, і не тільки школи і садочки маю на увазі, але й університети нового зразка, воно недовго буде працювати, воно знову дуже швидко відкотиться на ці позиції, які там поки що є. Тому, якщо ми забезпечимо такий процес, ну, можливо, тоді відбудова і буде в чомусь мати місце. З іншого боку, мені здається, що коли йдеться про відбудову пам'яток, які чітко прив'язані до минулого радянського чи російського навіть, тут буде мати місце, це не просто інтерес реставраторів чи архітекторів до самої пам'ятки як стін, як фасадів. Тут буде мати місце емоція, прив'язка до, ментальна прив'язка до ворога, до тих, хто чинив насилля, і тому нам буде складніше погоджуватись, відновлювати якусь відверто радянську будівлю там з певними якимись ознаками стилевими чи російську будівлю, ну, в російському стилі будівлю, тому що не все, що було в Україні збудоване там в імперський час чи радянський, воно автоматично належить російській культурі, багато що, ну, напевно, належить українській культурі, і українці долучались до цього, але оця емоційна прив'язка, вона буде діяти, я думаю, що вона якийсь серйозний коефіцієнт на зменшення ентузіазму до прямого відбудови, до прямої відбудови пам'яток минулого, російського минулого, вона буде мати місце, і може це й добре, щоб менше того залишилося, навіть в якихось музейних просторах, тому що якщо ми запропонуємо цим регіонам нову альтернативу, нові модерні простори освіти, культури, побуту місцевих спільнот, то я думаю, що дуже швидко ця нова альтернатива, вона стане новими місцями культури, новими пам'ятками, і ми швидше забудемо ті рани, які на тій ж землі ще довго будуть кровоточити. Дякую. Отже, ми говоримо про сенси. Сьогодні ми споглядали дуже поетичний такий відеопродукт, який насправді не є чимсь конкретним. Ну, дійсно, проєкт «Культура проти війни» – це є комплексний підхід, це дійсно повноцінний, багатогранний, багатозначний продукт, який говорить мовою, напевно, нашої духовності передусім. Герої цього проєкту, вони дійсно є обличчями української ментальності з різнопланових позицій. Це різні люди, різні дієвці, але вони були та для нас пріоритетними як до повномасштабного вторгнення. Зараз вони набувають трошки інакшого ставлення до себе. І плюс ми дуже багато говоримо про те, що ця війна є унікальним феноменом взагалі світової історії, світової культури, культури вже 21 століття, такого інноваційного. Ми говоримо про війну нашу, яка сьогодні з нами співіснує, як найбільш висвітлену війну, найбільш медійно висвітлену і проговорену війну. Плюс ми розуміємо, що зараз дуже багато є, через вплив технології ми можемо бачити ці наслідки вже не через певні роки, а вже сьогодні. Буквально через декілька хвилин, коли трапляються певні дуже болючі
та ситуації воєнні. І тут, напевно, буде питання про те, як же треба говорити про війну, чи є якась особливість цієї медійної мови, і, власне, чи можна та от фіксацію медійною передати той глибинний сенс. Сенс, який зовсім інакше сприймається нами, українцями, і людьми трохи іншої ментальності. Я найближче тут, тому коротко відповім. Звичайно, можна передати, і, можливо, навіть тільки засобами мистецтва можна передати ті емоції, які відчувають люди, які на війні або які опинились в зоні бойових дій. І ті, хто дивилися фільми сьогодні і вчора, ті, хто дивилися виставку фотографій, можуть переконатись, що якщо ти маєш серце відкрите до мистецтва, то саме мистецтво може найбільше передати тобі фото, ну, медійне мистецтво, екранне, те, що там відбувається. Може, навіть не слова, а от зображення, точно не музика, там дуже тихо, немає місця для музики, для слів менше, для візуального більше. І от тому я хочу просто подякувати вкотре вже авторам цього проєкту, і авторам фільмів, і фотографам, тому що це величезна, це дуже потужна зброя, яка, сподіваюся, може більш ефективна на Заході, ніж у нас всередині України, і навіть у Львові, і навіть в нашому університеті. Але це, безумовно, наша зброя, і це, можливо, навіть важливіше, ніж безпосередньо зброя на фронті. Я б хотіла додати, що, власне, ми, можливо, зараз не дуже можемо, я маю на увазі, ми загально не фахівці, не професіонали, не мистецька спільнота, кіноспільнота, можливо, поки що не можемо оцінити, осмислити, дати якусь аналітичну навіть оцінку тим, скажімо, висловам мистецьким. І тому зараз, мені здається, має бути тільки через якусь дистанцію, оскільки ми живемо, власне, тут і зараз, і ми кожного дня, ми живемо всередині війни. І дуже багато речей, які ми не можемо навіть самі собі пояснити. Да? Ми там думаємо про них, переживаємо, переосмислюємо, але проаналізувати можна тільки через все ж таки певну дистанцію. І, власне, проєкт «Культура проти війни», «Культура всі війна», він є, і це не пафосні піарні слова, він є унікальним ще тим, що це високоякісне кіно, і воно має бути зараз тільки документальним, оскільки, наприклад, будь-які, скажімо так, мистецькі вислови щодо війни, бо я, наприклад, передивилася, мене є чим порівнювати, дуже багато театральних вистав, просто по всій Україні, да, народжених в бомбосховищах, в перші там дні, коли вони тільки змогли працювати, в Миколаєві там, або в Одесі перша вистава в укритті під сценою. Ну, тобто майже всі, хто міг, не міг жити без своєї професії, без мистецтва, спускалися в укритті і починали творити. Тобто це багато там сучасної драматургії, рефлексії, вони могли бути коротенькі, вони могли бути довгими, це могли бути документ, просто чітки, записані слова і так далі. І я вам просто мушу сказати, що дуже багато серед цього всього речей проходящих, які ми, умовно кажучи, забудемо. Але, на жаль, оскільки ми ще це не зможемо, не в змозі, можливо, оцінити так глобально, ми не відрізняємо мистецький продукт, високомистецький продукт, да, як наш фільм, і, або якась вистава, наприклад. І дуже багато, або інший фільм, який квапиться, його треба зробити зараз, оскільки ми його вивеземо за кордон, всі поплачуть і дадуть нам гроші.
я, наприклад, ну просто категорично проти цього, і дуже багато, на жаль, на цій кон'юнктурі з'являються якихось таких речей, які, умовно кажучи, за мирних часів ми навіть не стали б обговорювати. Дуже багато спекуляцій на цих темах, і дуже багато образ митців, які роблять ці продукти, не думаючи про те, що вони, говорячи про такі болісні речі, що вони ще не ними не переосмислені, не пережиті, і не з цього не вийшов ще продукт. Це поки що сировина для того, що до того продукту, який тільки вийде. Документальні новели, фільми «Культура є війна», і, власне, ці персони, які підібрані, і, власне, режисер, який з цим працює, і вся команда, яка з цим працює, це number one, кожен в своїй області. І коли з цим працюють, причому ми працюємо давно, в потязі до Львова я зустріла кінокритикиню Лену Чеченіну, яка сказала, о, та вже на цю тему культура і митці, митців у війні вже десь біля 6 проєктів. От, власне, це відповідь на те, що я зараз кажу. Тобто це дуже такі, знаєте, швидкі, такі, знаєте, як це, швидка їжа. Да? Ми маємо швидко-швидко зробити, бо на це і гроші дадуть, ну, можливо, хтось щиро хоче висловитись, але вони не відстоялися ще, навіть в тому митці, який це робить. І тому ми маємо такі проекти одноденні. А ми, умовно кажучи, презентувалися тільки влітку, і наш проєкт хтось навіть не може роздивитися через те, що вони вже надивилися настільки багато рефлексій на війну в будь-яких проявах – у музиці, в кіно, в театрі. Їх настільки багато, що люди, ну, пересічний глядач, він вже не в змозі відрізнити, скажімо так, якісний продукт. Плюс – знову ж таки, освіта, як я, да, не роздивляю. Ми, якщо витискається сльоза, а вона може витиснутися на будь-якому фільмі, який, вибачте, навіть просто на наборі кадрів, коли показують Бучу, Ірпінь, смерті, діти, люди похилого віку, не знаю, ГЕС, все, що завгодно. Але це ж треба реально розрізняти, де мистецький продукт, а де просто фіксація. Щодо медійності, висвітлено в медіа, це взагалі дуже болюча тема, бо то там так само досить низький рівень тих людей, які працюють з продуктом, який вони намагаються висвітлити. В них поток, в них конвейер. Вони всі в марафоні, навіть якщо вони в нього і не працюють. І знов ж таки вони не дають оцінку, не в змозі оцінити. Більше того, вони навіть не в змозі показати цей продукт так, щоб людина задумалася, що він не мусить це пропустити. Вистрілюють ті продукти і ті фільми, які, власне, мають дуже потужну підтримку, да, промо. Ну, от, наприклад, там «Довг». Заняна. Слава Богу. Але все одно це ще абсолютно не той рівень, який має бути. Ми маємо, як дієвці культури, так само працювати з медіа. І так само, вибачте, прямо на майданчику, куди приїхав журналіст, його так само освічувати в ці короткі 5, 10, 15 хвилин, поки він з нами працює. На жаль, ми не маємо тієї потужної махіни, яка є в нашого ворога, яка роками вкладала гроші не тільки в культуру, але в її промоцію і вчила, як це робити. У нас цього немає, у нас презирство до культурного продукту, це завжди десь в кінці, поспіхом, це не є в пріоритеті, це не пріоритет держави, це не пріоритет бізнесу, це взагалі не пріоритет. І ніхто досі, у нас вже, вибачте, другий рік війни закінчується скоро, ну, зовсім мало залишилося, скоро 2 роки буде. І ніхто досі не пояснив взагалі, чому ця війна почалася. Тому що ми так ставилися до своєї культури, і так її не... Як це сказати, можливо, ми не сформулювали те, про що я говорила на початку. Ми не сформулювали її для себе і, власне, для країни, для людей. Вони не знають, що таке українська культура. Вони інтуїтивно, емпативно зараз її пізнають
от просто зараз з коліс, але ну нема оцієї ідеології культурної, вона не сформована, на жаль. Є окрема історія, є окрема освіта, є все це окремо. І кожен тягне в тій області в залежності від таланту, професійності. Тому ми маємо такі, знаєте, досить, ну, як це сказати, строкату таку картину, досить дивну. Тут може бути шедевр, а тут може бути щось таке, що просто соромно, хоча це про Бучу. Ну, от я зараз просто так кажу, але ну, ми вже маємо ці приклади, коли навіть відмінялися зйомки, тому що ну, просто громада, спільнота сказала, що вибачте, давайте поставимо на паузу і зробимо це пізніше. Це не можна з цим так робити. Ми ще, можливо, цей досвід будемо переживати досить довго, але тотальний непрофесіоналізм в якихось речах, тотальна, можливо, відсутність смаку, відсутність мистецького смаку, відсутність культури навіть в своїй професії. Оце теж речі, про які треба говорити, які ставити треба, умовно кажучи, руба. Розумієте, у нас Держкіно, хто у нас очолює Держкіно? От ми окремо працює Різоль, окремо працює Санін, окремо працює досить ну, прекрасні режисери і так далі. А Держкіно хто у нас очолює? І що таке Держкіно зараз? Смішно просто. І це не тільки з Держкіно, і те саме у нас відбувається з іншими культурними інституціями. І ще раз повертаюся до тієї теми. У нас нема сформованої загальної культурної парадигми, культурної стратегії. Її нема. От поки її не буде, ми можемо ставити ці питання, отак розлого відповідати. От зараз це найболючіше, найважливіше питання, яке ми маємо кожен окремо і всі разом вирішити. Якщо ми не об'єднаємося, ми не вирішимо це питання. Ці дискусії будуть безкінечними. Після війни вони будуть ще більш гострішими. Дякую. Пане Богдане, я би попросила вас продовжити як експертного історика. Так. Скажіть, будь ласка, тут як можна досліджувати та культуру за допомогою, власне, документального кіно? Так, можна. Це більшість людей, які займаються художнім кіно, вони ж сказали це ще минулого року, що робити зараз художнє кіно неправильно і не можна. І мені здається, що всі колеги тут погоджуються. І це не про естетику, а це про неможливість відійти в сторону. Та? Для того, щоб було хороше кіно, має бути дистанція. Але те, що роблять люди, те, що ми бачили, це високий рівень документальної роботи зі всіма елементами її. Це операторська висока робота. Фільми і фотографії малолітки – це супер рівень. Ясно, що я погоджуюсь з колегою, що купа єрунди, але в нас тут в цьому залі був повний зал людей. Ми робили форум документаційних проєктів війни. Ми думали, що зголоситься 20 людей, а зголосилось під 200 з різних куточків країни. Люди документують. Ви не повірите, вони документують все, що можуть. Написи на стінах, папірчики, злочини, фотографії роблять, знімають. Дійсно, цей драйв до прильоти. Та, і хто їх має зупинити? Та ніхто. Вони роблять всі, що можуть, що хочуть. І вони всі відчувають якусь частину і відповідальності, і бажання. Ми не маємо ніякої інституції, яка буде їх висіювати, хто кращий, хто гірший. Та? Але ясно, що ми розуміємо, що в тому полі є люди, які фахово вміють камеру тримати, і ті, хто, як я, бігають з телефоном. І то в мене на телефон був стопор довший час, тому що у Львові били по руках, арештовували за телефон. І ти старався його зайвий раз не витягати, а фотоапарат то треба було мати посвідчення. Та? Тобто це теж така специфічна робота під час війни. Тому я вам скажу все, що я знаю, а знаю я тільки те, що під час війни ви можете документувати. Рефлексію ми відкладаємо на потім. Але тут от Олег говорив про фотографію. Людей, які володіють мовою, краще виходило от вже щось зробити. І це я говорю про різні просто форми і жанри мистецтва. Та? Тому що зробити виставу не так просто. А, наприклад, наш колега Остап Сливенський, він на вокзалі допомагав біженцям, він збирав слова, різні історії, він зробив такий гарний проєкт «Словник війни», да, де різні
слова набували нових значень. Ми говорили цілий минулий рік про те, що був такий мутизм, декого він досі залишається. Я пригадую, на рівні фізіологічному, як мені важко було щось написати в травні місяці минулого року. Мене тошнило від писання. Хтось пройшов через це, змогли писати, перетворювати афектний стосунок до реальності в слова. І ці слова потрібні, тому що нас кличуть на різні форуми, і кличуть в першу чергу кого? Письменників, поетів, там, літераторів, людей, які володіють словом. Потім теж показують, що є показати. Там є документаційні проекти, є той же ж «Малолетка», цей проект показують. Та? І це все, що ми можемо робити, показувати, говорити, сваритись, казати, що москалі сволочі, типу там, а що ми ще можемо плакати разом. На цьому форумі цих документаційних проєктів всі плакали по черзі, типу, а що ми ще можемо зараз робити, я не знаю. Не йдеться про рефлексію, йдеться про те, що нам треба зібратись та, якось, а потім вже ми будемо думати, як далі. І тому дуже люди злі, коли хтось починає, виходить, так, як ви кажете, там, я зроблю кіно про Бучу. І зразу хтось виникає, я тобі зараз зроблю. Ой-ой-ой, я вже не буду робити кіно про Бучу. Ну, бо це єдина реакція, яка зараз ну, працює в людей, бо, так, які робили якусь велику форму, щось складне. Не можна нічого зараз таке робити. Але треба документувати, збиратись, говорити, сваритись. Це єдине, що ми можемо робити. Дякую. Пане Андрію, хотіла би вас запитати стосовно, власне, прогресії українського кінематографу з точки зору документалістики. Ми розуміємо, що ця війна триває насправді не півтора року, вона почалась ще холодного та такого дня 2014 року. І скажіть, будь ласка, чи ви споглядаєте якісь тенденції, зміни суттєві або в гіршу сторону, або в на якісь лепти покращення? Взагалі, чи щось змінилось за останні роки в кіноіндустрії України? Дивіться, тут вже правильно треба відфільтрувати питання. Є якийсь цивілізаційний розвиток кіноіндустрії, є вплив війни, і навіть є вплив ковіда, ви про що? Да? Я почну із запічки. Ця війна триває близько 1000 років, і зараз вона дійшла своєї кульмінаційної частини. Абсолютно. Війна з головним антагоністом дійшла кульмінаційної частини. Як каже там, не знаю, купа наших митців в гіперпозитиві, да, що нарешті повномасштабним вторгненням, а тепер вдумайтесь, вони дали нам можливість нарешті їх прикінчити. Оця позиція, да, оця позиція мені найбільш імпонує. Тут важливо, що війна – це шок, постійний шок, цілодобовий шок. В одного більше, в одного менше. Але для суспільства це шок. Якраз швидкоплинність, війна в прямому ефірі, швидкоплинність інформаційних потоків, якщо має достатню кількість якраз якісної фіксації, вона пришвидшує переживання про те, що Ольга говорила. Якщо б, наприклад, не було камери телефонів, ми б переживали війну, не знаю, 30 років, 40 років. Ця медійність дозволить нам пришвидшити переживання цієї травми, не знаємо, скоротити до 3 років, 5 років, 10, ну точно скоротити. Да? Поки ми не переживемо травму, нам важливо, дуже важко буде рухатися вперед, як нації. І це принципово важливо, розумієте? І взагалі, що таке культура? В першу чергу, це наша інакшість. І культура, в першу чергу, як для мене, це створення інновацій, нових поглядів, нових сенсів, тобто генерування нових креативних продуктів, які властиві тільки нашій культурі. А тепер увага, якщо ми витрачаємо час на іншу культуру, то ми менше витрачаємо часу і ресурсів на нашу культуру. А що таке інновації? Саме ж інновації – штовхач економіки. Знаєте, тут же просто є статистичні дані.
що завдяки американським сценаристам, писателям, фантастам ряду кінофільмів зроблено 75 інновацій за крайнє століття. Так що? От вам тупа конвертація. Нові сенси, економіка, домінанта. Якщо ми постійно десь там, в сенсах і в ідеях там, французькою, італійською, російською, японською, ви зрозумієте, це прекрасно. Є такий напрямок, коли культури там збагачують одні і одні. Да? Але взагалі, по високому рахунку, то якщо твоя культура спроможна формувати інновації, нові сенси, креатив, то це в першу чергу економічно вигідно. Я це можу математично довести. І коли ми зосереджені на інвестицію в свою культуру, тобто в свої сенси, в свій креатив, то у нас є шанс бути на рівнім світом. Як тільки ми запозичуємо щось, ми відразу другі, треті, п'яті, да? У Франції це вже там інновація провела там для якогось економічного нового продукту, а ми типу там через 20 років спланували те саме, да? От дивитися в бік іншої культури, це робити собі гірше, ну це по прямому і по тупому, розумієте? От це моє таке бачення. Дякую. Пане Василю, скажіть щось про мистецтво. Нам дуже багато кажуть, що Львів понурився та в такий бум арту, різних творчих ініціатив. От чи є тут власне вплив війни? І взагалі, що саме презентують на таких мистецьких майданчиках у Львові, можливо, зокрема в академії? Я скажу таке. Ми маємо з усієї України і з окупованих територій, і з тих небезпечних територій, 20-літніх дівчат і хлопців, переважно дівчат, хлопців зараз мало. Це не зв'язано з війною, просто в мистецтві хлопців, в візуальному мистецтві хлопців дуже мало. І вони по-різному, хтось переживає так, шкірою, бо втратили, бо також переслідували їх, бо щоб потрапити до Львова, вони проходили через жахливі фільтраційні там табори, і вони там з них 5 днів знущалися, і потім вони вирвалися на підконтрольну територію, і тоді добрались до Львова, і тоді ось. Або абітурієнтка, яка вступає, вбивають її батька, і вона чекає на тіло. І оце така ціла епопея цього року була. Чи їхати на екзамен, чи в той день має бути тіло. І екзамени у нас в кілька етапів, і відповідно ми так якби разом калькулюємо, чи в той день привезуть тіло, чи вона може вирватися на екзамен. Тобто вони приїздять, але навіть ті із Західної України, кожен по-своєму травмований. У гуртожитку працюють дві психологині, і вони не справляються. Черга велетенська. Є сеанси також групової терапії, тому що по одному не справляються. Також є вже обмеження на кількість сеансів. І я хочу тільки сказати, що всі в стресі, всі в такому стані шоку, кожен по-своєму його переживає. І є справді одна група, яка гіперактивна, яка робить кожен день якісь нові твори, яка в бомбосховищах робить виставки, яка не може просто не робити. І це їхня реакція на цей стрес, на цей шок. Вони роблять інколи геніальні речі, а інколи це таке, але це їхня реакція, це ненормально. Навіть коли вони роблять чудові речі, це ненормально. Це ненормальний їхній стан, це під впливом стресу і шоку. Вони не сплять, вони працюють круглодобово. Є інші, які просто не можуть нічого робити. Взагалі не можуть нічого робити. Ні творити щось, ні навіть ті такі обов'язкові речі, які викладач просить, каже. Вони не можуть робити, їх заціплює. А тоді одна наша викладачка каже,
якщо ти не можеш нічого робити, зроби проект про те, що ти не можеш нічого робити. Зробили? Так, вона зробила, вона з цього якось, але це таке витягування, ну вона молодчинка, це моя колега з таким ходом, але справді вони нічого не будуть робити, і це така їхня реакція. Є інші, які потребують час для рефлексій, для дискусій, для якихось таких, ну, проговорювань, продумувань, і вони якісь зовсім маленькі речі роблять. Але вони такі трішки глибші. І усі три в стресі, усі три реакції – це реакції, ну, на те, що відбувається. І ми не можемо сказати, що мистецтво чи мистці повинні сьогодні робити, чи як має культура реагувати. Вона може реагувати по-всякому. Я би слово «має» взагалі не вживав, а говорив слово «може». Бо може бути дуже по-різному, і по війні теж може бути дуже по-різному. І тут, як правило, це люди дуже чутливі, вони дуже такі тонкі. І, знаєте, в класі там 30 учнів, в якомусь там 10-му, 11-му, і одна хоче бути художницею. Та, ну то вона вже не така, вона ненормальна, багато, знаєте, і нашу школу, цькування багато і всього іншого. Ну і тут вони далі збираються всі разом і проживають. Тому я те, що робиться в галереях, ну те, що ви всі бачите, це ми всі бачимо, є теж багато різного, але воно все аномальне і воно все можливе. Дякую. Пане Олег, до вас питання, таке трошки буде гостре. А скажіть, будь ласка, ви в лавах ЗСУ відчуваєте зараз вплив культури взагалі, чи цікавить воїнів культура, коли вони не у мирному та своєму цивільному житті? Чи взагалі це є сенс зараз для військових бути в контексті культурного такого здобутку країни? Ну, культура ніколи не полишає війни і не полишає солдат під час, напевно, будь-якої війни. Я не думаю, що можна говорити про те, що військових на фронті цікавлять контексти, чи сучасний стан культури, чи тенденції. З різних причин не цікавлять. З різних причин. Можливо, тому що серед військових багато людей, які не були в культурі, які не є творцями, які на культуру дивляться з боку споживання, можливо, тому що і часу, ну, значною мірою, і часу немає, і інших речей. Але культура присутня, культура потрібна, митці, головно музиканти, приїжджають, їх дуже радо вітають в фронтових зонах. Тут навіть сьогодні з нами присутня пані Йоланта Пришляк. Це можна сказати, так? Це що цілий оркестр практично приїжджав був в зону бойових дій для того, щоб підняти дух і порадувати серце наших військових. Тобто вона є, в ній є певна потреба, але це така взаємна потреба, бо мені здається, що люди культури також прагнуть приїхати в ці зони, і вони багато що забирають звідти, вони багато що бачать там по-справжньому, тому що навіть там короткочасне перебування в тій зоні спілкування з нашими воїнами, вона змінює систему координат. Тому це така взаємна додана сума для військових. Це відчуття, що про тебе не забули, що приїжджають і для тебе ексклюзивно співають чи спілкуються, щоб підняти, щоб показати, що ти важливий. А для тих, хто приїжджає, важливо
бути там, де оця культура може працювати, може найефективніше. Хоча повторюся, звичайно, говорити про те, що між собою в побуті чи між якимось виконанням бойових завдань військові говорять про тенденції в культурі, ну це не так. Ну, де-не-де говорять, я спілкуюся з кимось, але це не є тенденція масова. Тобто, звичайно, що військові зайняті іншими речами. І як я вже на початку говорив, що дуже-дуже цікава атмосфера культури на фронті. От мало звуків, мало музики, тобто місця музики. Мало. От коли не приїжджають музиканти, то музики там практично немає. От слово культури, чи поетичне, чи прозове є, але теж не звучить часто. Візуальне частіше. Мені здається, що військові, навіть не фотографуючи, вони дивляться на світ очима оператора чи очима фотографа, навіть якщо ніколи не займалися фотографією, тому що там різкість дійсності, в якій ти перебуваєш, інша. І мені здається, і візуалка, і ставлення до тварин, прояви доброти – це також особливі прояви такої культури, яка ніби і присутня в звичайному житті, але там це все загострюється, і там дорослі чоловіки дозволяють собі такі ніжності з тваринами, яких ніколи, можливо, не дозволяли в цивільному житті. І для них це от і для мене це прояви культури такої справжності. От цього мені здається більше, ніж такої культури в традиційному розумінні. А вже от висока культура прийде дійсно після війни, коли вони повернуться додому. Дякую. Один з наших проєктів «Загугліть» називається «Кіно заради перемоги». Ми започаткували його літом минулого року. І статусом на зараз доходимо до 1500 кінопоказів для військових і переміщених осіб, де ми їздимо з кінозірками, причому рівня Ади Миколаївни, Богдана Михайловича, Бінікова, Ахтема, Єрби Вітовської, яка вчора була. І давайте це питання розкладемо по полочках, воно для мене принципове. Ви частково сказали про дозвілля, да, вони не слухають бумбокси, не танцюють, бо це там, але це не вся культура, наприклад. От зараз можна спрацювати навіть на порівняннях. В будь-якому бліндажі, де українці військові відчувають, що вони будуть хоча б тиждень плюс, а тепер увага, з'являються ікони, морковочка сіється. Це ж є конкретний прояв української культури. Я про це кажу. А ми постійно кажемо або про елементи культурного виховання, не бити там прохожих в обличчя, або про подразвілля. Да? А далі, це ж тотальна мотивація. Дивіться, два однакових воїна. Один замотивований, інший не замотивований. Ви можете ефективність відсотка сказати? Ну, наприклад, цей точно ефективний там на 90%, а цей десь на 10%, десь поближче впасти і не підніматися, правда? А мотивація звідки береться? Пам'ятаєте закони термодинаміки? Нічого, нічого не з'являється. Це значить, правильний командир знайшов правильні слова мотивації, а це елементи культури. Десь в своєму телефоні він побачив цікавий мотиваційний ролик. Це ж елементи культури. І так далі, і так далі. Я просто хочу вивести нашу дискусію в терміні «культура» за межі дозвілля або якихось мистецьких ознак. Ну так, да. Там не грають, не знаю, хоча грають і співають постійно, до речі, там, де ми маємо дотик. Да? Можливо, там, я не знаю, там точно не розглядають картини, бо це небезпечно. Але скрізь ознаки, елементи української культури супроводжують військо наше тотально.
Ось що я хотів додати, бо це такий проєкт, в якому ми живемо цілу добу. Ми розмовляємо, а зараз наша команда зробила вже 2 кінопокази в різних областях України. Розумієте? Дякую. То може це назва неправильна? Чому «Версус війна»? Можливо, це культура війни або культура у війні, або це на війні, так. А «Версус», можливо, немає, бо вона є всюди. Перше слово «версус» – це не тільки «проти», це не тільки «проси», да. А по-друге, це спеціально, дивіться, спеціально сформований меседж проєкта, який зрозумілий і нам, але більш сприймається закордонною аудиторією, де ми на її націлені. І культура в даному випадку, якщо стати глибше дивитися в контексті проєкту, то якраз Україна – це перше слово. А то, що слово, що ми не хочемо називати, образно, метафорично, ми зазначили як війну. І воно працює. Тому це коротка відповідь, бо я на неї можу відповідати цілу добу. Я, до речі, от пан Василь так прочитав цю назву, я вже скільки з тим проєктом, я не читав, оце «Версус», для мене це не протиставлення, а власне, ну, якби культура на війні, дійсно, культура і війна, тому що вони... Навіть таке проєктування, коли ми занурились в тематику, що навіть «Версус», «ВІЕС», а нас трактування – це певна поезія, певна взаємодія, певне мистецьке осмислення. Тобто це, ці дві букви, вони мають, ну, багато шарів насправді. Але в першу чергу працює, ви праві, культура проти війни, але вона працює краще якраз за закордонного аудиторії. То в нас є задача, щоб нас приймали націю культурною, а їх, блін, не культурною. У нас проста, прагматична задача. І ми ж тестили, справді, назву і тестили слоган. У нас же слоган не який, там, не вбити русню, а бути вільними, щоб творити. Ну, ви розумієте? Бути вільними, щоб творити. Така подача навіть нашого слогана формує інакше до тебе відношення. Гаразд, тоді давайте ще. Це антагоністи. Для мене це антагоністичне розуміння, але ж ви зрозумієте, що це ж діалектика, да? Тобто в цій боротьбі породжується щось. Тому тут же питання, як кажуть філософи, твоєї оптики. І тут важлива правильна оптика, правильно проговорити терміни, тоді ми можемо підняти рівень дискусії рівнем вище. На цьому рівні я от поки так відповів. Додав, що взагалом ми, коли ми визначаємо щось як зло, то зло – це щось, що, ну, взагалом має привести до руйнації або до смерті. Так? І завданням культури те, що ми переважно бачимо, є протистояти цій ентропії. Та? Тобто, і фактично, культура, вона, ну, вона не може творити війну. Тому ми так іронізуємо з російської культури, що, типу, у вас культура взагалом на смерть орієнтована, але ви її десь там назовні подаєте, як якісь великі звитяги. Культура має боротися зі смертю. Ну і, в принципі, той Достоєвщина, яку я згадав, це така якась форма, така якась межува, та? Тобто це цей автор, який ніби і він і взаємодіє з тою ідеєю смерті, і він її ніби і... Я не хочу його аналізувати особливо, але в загальному це про те, що завдання у культури як такої немає. Вона має оцей фройдовий тріб та поштовх, і бажання культури чи там людей від культури – це вижити і протистояти тому, що вбиває життя. Ще раз, що таке культура, якщо коротко відрізняється, там, не знаю, українська культура від японської, від російської, таке інше. От нарешті ми дійшли, може, ближче наблизились до розуміння цього терміну. Це наша, в першу чергу, інакшість. Історичний досвід, традиції, матеріальна культурна спадщина, нематеріальна культурна спадщина.
сенси, креативи. І взагалі ви знаєте, що в генеріть ідеї можуть тільки 10% від населення, і це було всі часи, у всіх народах. Вони, як правило, ці цифри співпадають з кількістю людей, схильних до шизофренії. Тобто ці люди, які виходять за межі матриці, да? 30 людей, а одна художниця. О, це наша баришня. Вона точно може створювати нові сенси. От я от так відразу можу сказати. І ми маємо про це казати. Бо кожна культура, культура будь-якого народу, має бути в першу чергу національною, зорієнтовано, сфокусовано на свою інакшість. Доброзичливіше. Дивіться, в економіці що виграє? Інакшість. Ну, це конкурентна боротьба, це пряма логіка. Дякую. Я йому оця ж інакшість, Росія, тому що дуже багато дітей нас дивляться, російських блогерів, російськомовних блогерів, от, і вони туди багато ще накидають. Я кажу, от чим відрізняється українська культура від, наприклад, від російської, чим рабська культура, я вважаю, що російська рабська, від культури, ну, от, нас полонен. Окупована територія, просто і раб хоче панувати. А ми хочемо, щоб прийти, щоб створювати. Ну, бо українці прадавні творці. Творці. І це полеміка, ваше питання тягне взагалі на серію круглих столів. Ви розумієте, ну, я зараз, не ставаючи з крісла, вам, там, не знаю, 10 концепцій презентую, да, починаючи з того, що українці в рабстві ледь-ледь дотягнули до півтора покоління, а ті колбасились 16. Да? А у нас тут в Україні будь-що не виткнеш в землю, і воно в тебе росте. А що, що значить? Ти заможний і незалежний від іншого. Оп, горизонталь, оп, толока. А там що, балата. Їм в комуну треба зібратися, і щоб хтось їм інакше вони не поїдять. Ну, і таких теорій досить багато. І, як правило, вони всі правдиві, і це треба розглядати як певний комплекс пояснень. Ну, добре, тоді переходимо до питання залу. Я зрозуміла.